А далі в нас є системна розробка і те, що я тільки що так дуже коротко сказав про те, як ми бачимо політично-конституційний лад. Так само я можу коротко розказати вам про наше економічне бачення. Таке в першу чергу полягає в тому, що нам треба відродити максимально дрібний середній бізнес і повністю знищити олігархічний капітал і всю, скажімо, власність, яка фактично в Україні потрібен нова хвиля перерозподілу власності, тому що власність, яка отримана була оцим за копійки незаконним шляхом в період дикої приватизації, має бути переглянута. Це залізобетонна позиція. Послухаємо раді случая, будь ласка, говоріть. Алло, добрий день. Добрий день. А це Роланд, Житомир. Ви знаєте, хочу таке вам сказати. Я практично на 95% згоден з гостем, з Андрієм. Угу. Я сам з грузин, родом з Грузії, але вже давно мешкаю в Україні. І ви знаєте, чесно кажучи, я навіть, от то, що каже Андрій, можу додати ще разів 5 більше абсолютно реальних речей, скажімо так, доказів на те, що каже Андрій. Наприклад, про те, що відбувалося в Абхазії в 92-му році, так звана невідома війна в Абхазії, війна, котру іноді називають грузино-абхазським конфліктом, так званим. Так що є багато чого. Справа в тому, що Росія робить не просто все так. Вона спочатку робить інформаційний привід, щоб замаскувати свої дії, скажімо так, за, ну, от, наприклад, Абхазія і так звана Південна Осетія. Щоб коротко стало ясно, що це таке, це як до боксера рукавички одягнути на руки боксера, і там напис «Абхазія і Південна Осетія» на рукавичках. Але ж б'ється боксер. Так само і Росія. Вона, ну, в принципі, зараз вона не ховається. Ми зрозуміли. Ваша реакція, ваш коментар. Ну, я думаю, що можна повністю підтримати цього дозвонювача. Я думаю, що насправді грузини дуже добре відчули на собі, що таке дружба, скажімо так, сусідство з Росією. Я думаю, що насправді в нас немає в українців жодних гарантій, що у нас не спробують таке саме зробити. Тому що зрозуміло, що яка була проблема Грузії, в лапках проблема, в тому, що вона хотіла бути незалежною від Росії. Оце є смертельний гріх, за який Москва карає безжально. І те, що було рік тому на Кавказі і в Грузії, це просто, скажімо так, дійсно повернення політики 30-х років і міжнародної, і внутрішньої, з боку Росії. Тобто це пряма неприхована агресія, знищення територіальної цілісності суверенної держави, це бомбардування мирних міст і так далі. І якщо хтось думає, що Росія, вона на цьому зупиниться, якщо їй будуть давати це робити, в тому числі, якщо українці будуть надто пасивними, то я думаю, що ілюзій тут не має бути жодних. Росія дуже агресивна, і Росія використовує сьогодні ситуацію, яка для неї кон'юнктурно склалася міжнародна, щоб відновити свою імперську, скажімо так, потугу. І в цьому плані єдина країна, яка реально може зупинити це, концептуально, геополітично, ідеологічно, це Україна. Пан Андрій, є запитання від Андрія з Донецька. Що ви підрозуміваєте під перерозподіленням собственності? Це націоналізація чи реприватизація? З націоналізацією все понятно. Це, по суті, возврат к соціалізму. А от результати реприватизації будуть залежати від того, з кого почнуть? Ну, по-перше, тут треба нюанс. Значить, в нашому розумінні ми маємо ті підприємства, які були приватизовані в сумнівний, скажімо так, спосіб. Їх статус має бути переглянуто. Далі, значить, це вже залежить від ситуації. От давайте так логічно подумаємо. Якщо підприємство дає прибуток і може давати прибуток в бюджет напряму, як державне підприємство, от є сенс його віддавати комусь? Я вважаю, що нема сенсу. Якщо воно збиткове, або якщо воно, скажімо так, його утримання дорожче коштує державі, ніж те, що воно дає, звичайно, його треба продавати. Ну, це логічно. Але це стосується підприємств нестратегічних. Тобто стратегічні підприємства, базові, які формують системну галузі цілі економіки, вони мають бути під контролем держави, тому що це стратегічна безпека держави, це наша гарантія того, що наші інтереси будуть в економіці залишатися нашими інтересами. Політика розпродати все, роздати і так далі, це ліберальна оця от ідея, вона провалилася повністю, вона показала свій крах, це сформувало в Україні жахливу економічну і соціальну ситуацію.
те, що нам треба, нам не потрібен соціалізм. Нам потрібна здорова логіка сильної економічної держави, яка поєднується з грамотною соціальною політикою, з політикою соціальної справедливості, яка полягає в тому, що не може бути велике підприємство стратегічне в приватній власності. Решта підприємств треба дивитися по їх прибутковості. Якщо незаконно було приватизоване і при цьому воно дає прибуток, значить державу. Якщо воно не дає прибуток, значить тоді його, звичайно, ні, його перепродати, тому що той же за нього гроші не заплатив. Або хай доплачує. Це має бути окремий закон, який це регулює. Я розумію, що тут може сказати, що закон зворотньої сили немає, але вибачте, є в праві таке поняття, як здоровий глузд і природня справедливість. Якщо об'єктивно ситуація була такою, що просто був хаос в країні економічний і шалена корупція і так далі, і було за безцінь знищено, по суті, народне господарство, то, звичайно, що держава справедлива, національна держава не має попіклуватися про те, щоб відновити свою економічну могутність, щоб нації дати можливість розвиватися. Просто базу для економіки, як база розвитку для нації. Ми слухаємо наступного радіослухача. Будь ласка, говоріть. Добрый день, Володя с Киева. Будь ласка. Я бы хотел спросить, а вот может быть и в Южной Осетии, и в Абхазии есть свои БДРы, которые воевали за независимость своего абхазского и южноосетинского народа. Поэтому нужно ко всем относиться нормально. Есть такое понятие, как соопределение наций. И как бы не переломить. Кравчук был прав, когда говорил, но, к сожалению, не провел такую политику в жизнь, что русскому на Украине должно житься лучше, чем в России. Мы зрозуміли. Тут справа така, що тут два питання, по суті, в одному. Я щодо Осетії, щодо Абхазії. Якщо, скажімо так, абхазський народ чи осетинський народ хоче самовизначитися в якійсь формі державні, то це, звичайно, його право. Але питання полягає в тому, що ми, по-перше, не знаємо точно, які там співвідношення кількості населення були на початку 90-х років. А по-друге, тому зараз не треба так говорити. А з іншого боку, справа полягає в тому, що тоді хай, власне, абхазський і осетинський народ сам це робить, а не фактично ФСБ, яке і російське керівництво, яке туди засилає свої війська, засилає туди полковник ФСБ, керує Міністерством оборони, там це все якби така колонія Росії, повністю підконтрольна територія. І дійсно робиться вигляд, що це формально, що це ж незалежна держава, вона має, значить, право на самовизначення, там народ і так далі. Насправді це просто московська маріонетка, яка використовується в боротьбі з той ж самий, в даному випадку, в боротьбі з Грузією. Справа в тому, що були там ця Осетія, це Абхазія. Сильно вона цікава, тобто це дійсно Росія спричинилася до того, що вони фактично відокремилися від Грузії ще тоді на початку 90-х років. Але сильно хтось це питання чіпав з боку Росії, поки Грузія була більш-менш лояльною до Росії от в часи Шеварнадзе. Як тільки Грузія спробувала вести самостійну політику, одразу включили фактор Абхазії і Осетії. Тому це просто зрозуміло, що це інструмент російської політики. А щодо політично, щодо того, що казав Кравчук, це взагалі таке загальне місце в українській націонал-демократії, оце от, що ви сказали, цю формулу, що значить, росіянам краще жити, ніж Росії. Ні, це, розумієте, а українець де має краще жити? Тут така справа. Чому про українців забуваємо, коли говоримо це? Тут же ж справа в тому, що у росіянина, грубо кажучи, є Росія, у єврея є Ізраїль, у угорця є Угорщина, і де йому, скажімо так, це його батьківщина. А в українців в Україні, значить, треба денно і ношно працювати, щоб всім іншим тут жилося краще, ніж них на батьківщині. А самому, значить, сидіти тихенько, мовчати в тряпочку і боятися висловити свою позицію. Тут зрозуміло, що це абсолютно маразматична формула. І оце от вся політика оцього от угодовства, якогось такого маразму, вона показала свій провал. Тому що в результаті дожилися до того, що в українському парламенті українцями це визнає меншість депутатів. І оце, власне, є реалізація, напевно, цього принципу національної політики Кравчука, націонал-демократії і так далі. Пан Андрій, я дуже дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую всім радіослухачам. Це була програма «Від першої особи», її провів ведучий Сергій Дойко. Нашим гостем був Андрій Іллєнко, заступник голови Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».